Стереотипи правлять світом і ускладнюють життя. Сказати про онкозахворювання простіше, ніж поділитись ВІЛ-позитивним статусом. Додайте клеймо колишнього засудженого, проблеми з пошуком роботи, житлом, і здоров'я відступає на другий план. А таке нехтування – небезпека для конкретного статевого партнера і для суспільства загалом. Тож благодійники впроваджують проект «Респект» у 7 колоніях області. Наше завдання – підготувати людину, яка вже є з виявленою ВІЛ-інфекцією, яка відбуває покарання осуджені, яка вже почала приймати АРТ, ну, антиретровірусну терапію, яким ми допомагаємо, і щоб людина усвідомлювала, що коли він звільниться і вийде на волю і повернеться до суспільного життя в громаді, йому теж дуже важливо встати на диспансерний облік і надалі отримувати все необхідне діагностичне та лікувальне обслуговування. Тренінг проводився для працівників колонії, які є не лише наглядачами, а й наставниками. І саме покарання – це не просто обмеження волі, а робота над соціалізацією ув'язнених. Співпраця колонії 80 і товариства «Мережа» триває більше 10 років. Обидві сторони розуміють важливість такого діалогу. По-перше, консультаційна допомога. Тому що специфіка ВІЛ, СНІД – дуже специфічна тема, не тільки в розрізі здоров'я, а й в розрізі психологічної допомоги. Також надання тестів для обстеження. Приємним і корисним бонусом стала комп'ютерна техніка, адже в умовах обмеженого фінансування таких придбань годі чекати. Плюс до всього – інформаційні буклети, гігієнічні засоби та відвертий діалог на гостру тему. Тож, як побороти упередженість? Не треба там вимагати від себе якось самаритянської такої поведінки. Але розуміння те, що ця людина, навіть яка звільнилася, він же вже відбув свій строк. Наразі на сьогоднішній день в нашій Україні є епідемія ВІЛ-СНІД. Вона не обирає, яка ти людина, чи мав ти вирок, чи ти чесно працював все життя. Тому це дуже важливо розуміти всім і розуміти оці три основних кроки – це своєчасне тестування, постанова на облік, призначення лікування і утримання на лікуванні. Прості кроки, але перший з них – подолати страх осуду. ВІЛ давно перестав бути хворобою асоціальних. І саме стигма та дискримінація дозволяють епідемії ширитись. Дар'я Ворона, Борис Торохтій. Цей день.